У Харкові рятувальники у квартирі виявили без свідомості чоловіка з дворічним сином та вагітну жінку. Припускають, що вони отруїлися чадним газом. Врятувати батька з дитиною медикам не вдалося. За життя жінки борються. У гуртожитку в Дніпрі студент-іноземець кидався із ножем на студентів. Очевидці кажуть, що хлопець був п'яним. Спочатку він шумів у коридорі гуртожитку. Потім взяв шматок скла і почав кидатись на людей. Потім дістав великого ножа, ломився у всі кімнати і стромив ніж у двері однієї з них. Дивом, ніхто, окрім хлопця, не постраждав. Він, коли вибивав скло дверей, розрізав собі руку. Студенти хвилюються за своє життя. На Київщині чоловік обстріляв колону військової техніки. Стрілок був на зупинці громадського транспорту. Він відкрив вогонь із пістолета. Ні в кого не влучив. Нападника затримали. Він був на підпитку. У Львові в фітнес-клубі під час тренування помер чоловік. 49-річному відвідувачу клубу раптово стало зле. Співробітники закладу намагалися реанімувати чоловіка, доки їхала швидка. Та не вдалося. Що стало причиною смерті, встановлюють правоохоронці. У Києві пасажири метро влаштували самосуд над кишенькарем. Люди побачили, як чоловік краде особисті речі у одного з пасажирів. Його затримали і вивели з вагону та поклали на підлогу. Ще до приїзду поліцейських люди почали самотужки карати водія. Один із пасажирів, який, ймовірно, став жертвою кишенькаря, накинувся на чоловіка і бив його кулаками та головою об плитку вже в присутності правоохоронців.